не варто перезміщувати акценти і знову гратися в облудну миротворчість. Це не призведе до жодних результатів, крім як для чергових російських спроб показати, що, мовляв, українська сторона визнає себе винною, в тому числі в тому, що Росія розв'язала агресію проти України. Ініціатива встановлення дзвонів пам'яті, яка була проголошена згідно ініціативи Володимира Зеленського, нібито мала символізувати примирення під час Другої світової війни. Однак в коментарях, які дав голова Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай, виявилося, що йдеться не тільки про примирення в межах Другої світової війни, а йдеться, виявляється, про неоголошену війну з Україною, яку веде Росія, бо, мовляв, нам доведеться, як українцям, чимало людей вибачити. Відповідно, в мене запитання і до Володимира Зеленського, і, напевно, до Сергія Гайдая, і до всіх наших шановних парламентарів, і нешановних в тому числі, ось в якому форматі. Перше, про яке примирення може бути йти мова, коли в Україні досі не прийнято законопроект про воєнні злочини, згідно якого Український кримінальний кодекс зможе нарешті переслідувати і розслідувати справи воєнних злочинців, які брали участь у війні проти України на Донеччині, Луганщині та Криму. Це перший момент. Момент другий. В Україні, попри те, що зареєстровано вже 4 законопроекти по боротьбі з колабораціонізмом, досі жодного нормативного акту, який би нормував питання того, хто є колаборантом, які мають бути межі адміністративного покарання, кримінального, за які саме вчинки, досі не визначені. Тобто нам знову намагаються продати за рибу гроші. Тобто, не відповідаючи на запитання справедливості, відновлення закону, нам пропонують чергову формулу примирення. І є ще другий дуже важливий момент, на якому, я вважаю, ми мусимо дуже твердо стояти. Не варто змішувати тему Другої світової війни і тему російсько-української війни. Між цими двома війнами немає нічого спільного. Вони відбуваються в різні історичні періоди. І гратися на російському наративі Другої світової війни і намагатися в якийсь спосіб прив'язати російську агресію до Другої світової війни не варто. Тому що Російська Федерація на полі Другої світової війни працює роками як дезінформаційно, пропагандистські, і намагається якомога більше показати, що, мовляв, війна проти України – це є продовження війни Радянського Союзу проти уявних нацистів, проти уявних фашистів, проти уявного злого Заходу, який заважає Росії жити. І, відповідно, якщо ми вступаємо в цей дискурс хоча б одною ногою або одним мізинцем, то, відповідно, ми даємо всі підстави російській пропаганді говорити, що ці дзвони пам'яті, вони, по суті, визнають, що українці хочуть якогось примирення, і вони визнають, що Друга світова війна не закінчилася, і що сучасна російсько-українська війна є своєрідним актом продовження війни між західним світом зла і російським так званим світом добра, православних скреп і іншого мракобісся, власне, Кремля. Ось, власне, ті два найважливіших моменти, про які я би хотів сказати, дізнавшись про ці ініціативи встановлення дзвонів пам'яті в Міловому в Луганській області. Як я розумію, ще планується встановити ще 3 таких дзвони пам'яті. І, напевно, наостанок, третій пункт. Досі ні в Донецькій, ні в Луганській області не створено окремих музеїв, присвячених російській окупації і російській агресії. Є окрема експозиція, як я розумію, тимчасова, в Донецькому краєзнавчому музеї, який є музеєм-переселенцем у Краматорську. І, як на мене, спочатку ми мусимо встановлювати не нікому не потрібні дзвони примирення. Тому що, власне, учасники Другої світової війни, ну, на жаль, більшість з них їх вже немає з нами, і вони, я сподіваюся, вже примирилися на тому світі. Однак є російсько-українська війна, є реальні жертви цієї війни, військові, є цивільні жертви, є величезна гуманітарна катастрофа, спричинена російською агресією. І українська влада має насамперед дбати про меморіалізацію цієї пам'яті, про сучасну війну. Відповідно, поки не відкрито музеїв окупації в Сєвєродонецьку, в Краматорську, в Слов'янську, в Маріуполі, зрештою, в усіх обласних центрах України, адже це війна
проти України, відповідно, спротив російській агресії беруть участь вихідці з усіх регіонів України, це загальноукраїнська соборницька справа, і відповідно не варто перезміщувати акценти і знову гратися в облудну миротворчість. Це не призведе до жодних результатів, крім як для чергових російських спроб показати, що, мовляв, українська сторона визнає себе винною, в тому числі в тому, що Росія розв'язала агресію проти України.